Віват, бухгалтер! У Харківському національному академічному театрі опери та балета вітали з професійним святом бухгалтерів Харківщини. Традиція урочисто святкувати День бухгалтера була започаткована групою компаній «Фактор» 14 років тому. Президент компанії Сергій Політучий переконаний – бухгалтер – професія героїчна. Що ж такого героїчного зробили бухгалтери? Бухгалтери нашої країни, мабуть, це символ переходу від планово-розподілительної соціалістичної економіки до ринкової економіки. В одночасье в 91-м году, в 92-м количество предприятий увеличилось 100-кратно, очень многократно, и в каждом предприятии потребовался работник учетного центра. И вот задача подготовить их очень быстро, а им подготовиться, освоить и вести за собой учет предприятий, экономику предприятий, была выполнена с честью. Жива гра джаз-бенду, стилізовані зони для фото, ошатні хостес – так цього року вітали винуватців торжества. Темою дійства обрали оперну феєрію. Талант в бухгалтерії не менш важливий, ніж в мистецтві, вважає заступник Харківського міського голови Михайло Фадєєв. Я думаю, що общим є талант, оскільки талантливий бухгалтер в своїй сфері, він не менш талантливий, ніж будь-який оперний певець, будь-який музикант в своїй сфері. І саме талант об'єднує, мабуть, ці дві професії. Поэтому я хочу пожелать всем удачи, пожелать хорошей, достойной работы и благополучия в семьях. Професіоналів бухгалтерської справи привітали голова Харківської обласної ради Сергій Чернов та перший заступник голови Харківської обласної державної адміністрації Юлія Світлична. Кращі бухгалтери Харківщини були відзначені нагородами та грамотами. Ми розуміємо з вами, що за вашою працездатністю, за вашою чіткістю стоїть кожна гривня, яка сьогодні працює на економіку області. І саме від вашої працездатності і успішних бізнес-проєктів залежить новий шлях розвитку держави та створення нових робочих місць. Це вже стало гарною традицією, що компанія «Фактор» щорічно збирає в ці святкові дні якраз бухгалтерів і запрошує абсолютно представників з усіх підприємств. Це видавництво є сьогодні таким стрижнем, який займається і підготовкою, і навчанням бухгалтерів, і багато дуже робить для того, щоб був високий рівень наших бухгалтерів. Тому наші бухгалтери в Харківському регіоні найкращі. Робота бухгалтера не лише творча, а й цікава. Ділилися думками про свою професію в інновації свята. Це творча, цікава, іноді складна, іноді нервна, але достойна уваження професія. Коли довго трудишся, потім, коли сходяться дебет з кредитом, отримуєш велике удовольствие. Бухгалтер – це дуже цікава, дуже тяжка професія. Потому что на сегодняшний день наше законодательство налоговое очень меняется каждый день. И надо быть в курсе всех событий, всех новшеств, всех изменений, постоянно быть на чеку, постоянно быть подкованным, постоянно быть эрудированным, постоянно знать все законодательство и налоги. Это очень интересная профессия. Організатори свята та харківські артисти подарували гостям вечора незабутню зустріч з музикою та оперним мистецтвом. За словами Сергія Політучого, саме у Харкові зародилася методологія бухгалтерського обліку. Тому День бухгалтера для нашого міста – особливе свято. Ну, мабуть, це відбувається, тому що Харків не тільки столиця науки, столиця культури, знань, іздательського бізнесу, але це ще й столиця методології бухгалтерського учету. І кому ніяк не нам, от такий праздник у нас в місті організовувати. Дякую вам за участь. Oh,